Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І в нашій студії сьогодні Віктор Філюков, музикант, ініціатор створення мистецького клубу. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Глядачам нагадаю, перш ніж ми почнемо діалог, що ми вже в новинах вам розповідали, що Віктор є ініціатором створення такого собі творчого мистецького майданчику на теренах Кіровограда. І ідею цю підтримали його однодумці, причому не тільки музиканти, наскільки я розумію, так? Хто вас підтримує в цьому? Нас підтримують. Нас як організацію підтримують вся мистецька молодь Кіровоградщини. Це і художники, і фотографи, і поети, і театрали Кіровоградщини. Можна по іменам чи не треба? Не треба, не варто. Я думаю, за 8 хвилин нашої програми не встигнемо. Головне, що ця молодь є. Чи достатньо такої молоді, аби, скажімо так, площа не гуляла? Тобто, наскільки Кіровоградщина сьогодні творчо розвинена? Справа не в творчій розвиненості. Справа в тому, що ми хочемо запропонувати альтернативу відпочинку нашої молоді. В нашої молоді зараз є клуби, в яких можна ходити і витрачати гроші. І все. І є ще робота, на яку треба ходити, щоб заробляти їх. Для того, щоб саморозвиватися, самореалізовуватись, таких закладів і немає просто. Тобто, Вікторе, ми говоримо не тільки про тих, хто, скажімо, малює, чи фотографує, чи співає. Ви готові у цьому клубі бачити і просто звичайних кіровоградців, які прийдуть подивитися вже на вас? Так, так. Тобто це не закрита зона, не закрита територія? Ми будемо проводити концерти кожен вечір. І кожен вечір ми запрошуємо всіх. Вистачить вам тих, хто буде ці концерти проводити? Так, безперечно. У нас є попередні домовленості з достатньо відомими гуртами з України. Не буду розголошувати, які саме, але я впевнений, що ви їх чули. І місцеві гурти, звичайно. Як давно ви займаєтеся музикою? Як називається ваш гурт? І де ви зустрічаєтеся з глядачами? Наш гурт на даний момент називається Malinkin Project. Ми працюємо тільки рік таким складом. Досягли певних успіхів. У нас був попередній концерт, і глядачі дуже сильно просили нас якомога швидше робити наступний концерт. Ми виконали їх прохання 11 числа. Всім один вечора, всіх запрошуємо в БК «Авіатор». Буде наступний концерт Malinkin Project. Сам я займаюся музикою. Хотілося б сказати все життя, але цього не розумів. Але насправді я займаюся музикою років 10. І тільки останні 2 роки розумію, чим саме я займаюсь. Чому виникла така необхідність створити подібний клуб? Тобто зараз ви ж десь зустрічаєтеся з вашими друзями, десь вже проходять у вас репетиції. Чому саме клуб? І як він буде виглядати? Як ви собі його уявляєте? У нас є попередній план приміщення. Ми орієнтуємося на 450 квадратних метрів, куди, я сподіваюся, що влізуть всі люди, котрі захочуть до нас прийти. У нас є попередній план приміщення, в якому буде 2 сцени, величезна для масових заходів і маленька для камерних. Тобто в природі його ще не існує, ви плануєте це будувати? В природі його не існує, він існує поки що тільки в наших головах, але все більше і більше голів приєднується до нашого мистецького клубу. Голови – це добре, Віктор. Є така ще справа, як гроші. Кожна справа потребує фінансування у будівництво, тим паче. Маєте сьогодні мецената чи того, хто підтримав би вас? Не маємо. Ми планували відкриватися, чесно. При відкритті трохи карти ми планували відкритися в новорічну ніч цього року. Але, мабуть, так треба було, щоб ми не відкрилися. І зараз нам допомагає Інститут Україна. Вони пишуть заявки на гранти в європейські спільноти. І ми спілкувалися з нашим губернатором міста, який нам обіцяв свою підтримку. Не знаєте, в інших містах, таких як Кіровоград, я маю на увазі периферію, а не Київ, там, зрозуміло, є подібні майданчики. Чи існує щось подібне, чи вивчаєте ви досвід ваших колег? Подібне існує усюди. Цю ідею придумали не ми. Ця ідея була в повітрі ще задовго до нас, і наша задача була тільки її схопити і оформити. Ми її оформили. В інших містах, звичайно, подібні речі є. Десь є літературні кафе, десь є якісь клуби для того, щоб в них проводити концерти, десь є галереї мистецькі. Ми хочемо це все об'єднати в один мистецький клуб. Ось уявімо, що він уже є. Є цих 400 з лишком квадратів. Що на них відбувається?
На них відбуваються концерти кожен день. Це в першу чергу ввечері. Для кого? Одне для другого? Чи ви запрошуєте? Для всіх абсолютно. Є гурт, котрий приїжджає, котрий або приїжджає, або з місцевих. Проводяться концерти. У нас в планах є недільна школа для музикантів. Ми так її назвали. Це майстер-класи з музичних інструментів, з аранжування, з всякого. В тому числі хто буде викладати? Ви контактуєте з іншими митцями з інших міст? Місцеві музиканти Діма Єрьомін, Макс Вілічка, достатньо імениті музиканти, от, котрі являються, до речі, офіційними представниками дуже серйозних музичних фірм в Україні, от вони погодилися і будуть з нами співпрацювати в цьому відношенні. На якому етапі зараз реалізація вашого задуму? Ми пишемо документацію на гранти, на оформлення, перепрошую. Тобто оформлення цього документально, архітектурні так. Якісь розробки, таке інше, так? Не архітектурні, чисто документація в плані оформлення громадського об'єднання. Вікторе, ну ділянку вже в місті ви собі пригледіли, де буде розташовуватися клуб? І чи ви вже домовилися із міською владою про те, аби вам її надали? Так, у нас є, ми приглянули ділянку, котра нам подобається, але вона знаходиться в приватній власності. Це ділянка в 450 квадратних метрів, саме те, що нам треба фактично. От. І нам її дають в оренду на таких умовах, які нас влаштовують, скажімо так. Ну що ж, лишається побажати вам успіху у вашій справі. Глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Віктор Філюков, музикант та ініціатор створення мистецького клубу, який має відкритися вже коли? Восени. Ми плануємо восени. Добре. Такою була тема дня сьогодні.